Австрійська бізнес-агенція разом з почесним консульством Австрії у Чернівцях розповіли місцевим підприємцям про інвестиційну привабливість Австрії, як налагоджували співпрацю між двома державами у столиці Буковини. Дивіться далі в сюжеті. Австрія для ведення бізнесу, можливості для українських компаній. Така назва семінару, який відбувся у Чернівцях. Захід має на меті оживити ділові зв'язки Австрії та України, розповіла Герміне Попелер. Україна вже має підписану угоду про асоціацію з Європейським Союзом, і було б дуже добре, щоб українські підприємства могли розпочати свою бізнес-діяльність в ЄС з австрійської платформи, щоб Австрія стала відправною точкою діяльності в Євросоюзі. Учасники мали змогу дізнатися, наскільки Австрія приваблива для інвестування та які можливості відкриваються для вітчизняних підприємців. Прийшов на семінар і представник німецьких інвесторів, аби черпнути для себе цікаву інформацію. Подивитися, що пропонують країни Європи, як вони це, яку вони дають промоцію, як вони рекламують свою країну для того, щоб, можливо, в Україні, приймаючи їх досвід, так само запрошувати іноземних інвесторів. Австрійська бізнес-агенція ABBA Invest in Austria надає безкоштовні консультації зацікавленим підприємствам, які хочуть відкрити філію у своїй державі. Показники країни вражають. Нам тільки потрібно тягнутися до таких показників і працювати над цим. І такі заходи, я переконаний, що конче необхідні для нас, тому що тут ми вчимось, ми навчаємось, ми переймаємо досвід. Австрійська бізнес-агенція минулого року допомогла близько 300 підприємствам під час відкриття компанії в Австрії і залучила у свою країну майже 500 мільйонів євро. Олександр Докін, Андрій Дорочук, Чернівецький промінь.